У КП «Дніпровський електротранспорт» інцидент, що стався ввечері 11 грудня на проспекті Яворницького, й досі не можуть згадувати спокійно. 28-річна жінка в нетверезому стані з дитиною на руках вперезалася в трамвай першого маршруту, що рухався в бік центру. І лише завдяки тому, що досвідчений водій встиг вчасно загальмувати, кажуть його колеги, дивом вдалося уникнути трагедії. Безпрецедентний випадок, коли водитель діяв грамотно і, благодаря хорошій реакції, він спас життя цієї дівчинки. Тому що у нас часто відбуваються інші ситуації, коли вискакували, попадали. У трамвая пошкоджена лише бокова фара, але на той момент у салоні їхали її 25 пасажирів. Та вони, на щастя, попри екстрене гальмування, лишилися неушкодженими. Нам повезло, що реакції водителя, упали пасажири, але вони не пострадали. А ось винуватиці ДТП пощастило менше. Її у тяжкому стані доправили до реанімації лікарні імені Мечникова. У пацієнтки, кажуть лікарі, перспектива вижити спочатку була мінімальна. У нього ушиб мозку другої ступені, внутрішньочерепне кровоздіяння, перелом основання і свода черепа. Ми максимально зробили все можливе, вона вижила. І сьогодні ми вирішуємо питання, вже можна сказати, вирішили її переводу. Нейрохірургічне відділення. Її 4-річну доньку доправили до обласної дитячої лікарні. Там її оглянули хірург та травматолог. Кажуть, мала обійшлася, так би мовити, легким переляком. Дівчинці дуже пощастило і немає якихось там тяжких травм. Є тільки садина лобної частини. Все добре. Як тільки закінчили огляд лікарі, дівчинка поїхала додому. Чому пішохідка та ще й з дитям на руках вирішила перейти дорогу в невизначеному для цього місці, з'ясувати не вдалося. Проте саме цей відрізок дороги чомусь особливо популярний у недбалих перехожих, у чому ми переконалися на власні очі. А транспортники вкотре нагадують, 16-тонний трамвай не здатен маневрувати, тому розраховують на свідомість людей, щоб не сталося інших трагедій. Руслана Козиряцька, Денис Крикус та Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий».